Путін зможе взяти участь у другому глобальному саміті миру, незважаючи на те, що Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт. Про це заявила президент Швейцарії Віола Амгерт на прес-конференції, пише BBC. За її словами, для кремлівського правителя зможуть зробити виняток. Росія повинна брати участь у переговорах, однак потрібно дотримуватися статуту Організації Об'єднаних Націй, додала Амгерт. А міністр закордонних справ країни Ігнаціо Касіс підтвердив, що це було би законним. Касіс висловив переконання, що на певному етапі російській владі доведеться приєднатися до мирного процесу. Питання не в тому, чи приєднається Російська Федерація, а в тому, коли це відбудеться, зазначив швейцарський дипломат. При цьому Касіс зазначив, що Російська Федерація може вести паралельні переговори про закінчення війни проти України, і цей процес якраз може очолити Китай. Міністр додав, що його країна вітала б альтернативні зусилля з досягнення миру в Україні. Нагадаю, 17 березня Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна та уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Білової. Їх звинувачують у депортації дітей з українських окупованих територій. Тепер Путіна можуть затримати на території всіх країн, які ратифікували Римський статут. У Російській Федерації заявили, що це рішення вони не визнають. До слова, другий мирний саміт щодо України може відбутися до президентських виборів у США, які пройдуть у листопаді. З таким анонсом виступив міністр закордонних справ Швейцарії Ігнаціо Касіс. Однак де і коли він може відбутися, поки не зрозуміло. За даними деяких ЗМІ, перемовини вже ведуться з владою Саудівської Аравії, Катару і Туреччини у якості наступного місця проведення такої зустрічі. Присутність Росії на другому саміті миру може свідчити про її рішення закінчити війну. Про це президент України Володимир Зеленський заявив на прес-конференції, відповідаючи на запитання щодо можливої участі Росії у другому саміті миру. Ви запитуєте, що буде з Росією на другому саміті? Це буде говорити про те, що вони хочуть миру. Їх присутність там буде говорити про те, що вони вирішили закінчити війну. Не хочу грати словами, вирішили вони, або їх змусив світ для нас, громадян України, на сьогодні. Ми боремося за те, щоб змусив світ. Але для нас головний результат. Результат – це закінчення цієї війни.